Отже, сьогодні ми розглянемо, як використовувати Microsoft PowerPoint для створення електронних презентацій. Ми будемо розробляти електронну презентацію дисципліни і STI, як і у попередній нашій лабораторній. Але для цього нам знадобиться встановлене програмне забезпечення PowerPoint на вашому персональному комп'ютері. А також нам знадобиться, як і у попередньої роботи, дистанційний курс у першому інформаційному блоці. Завантажте робочу програму дисципліни, після чого відкрити її з пункту завантажень ось таким чином. Як ви бачите, класичний інтерфейс у додатку Microsoft PowerPoint, ви бачите можливість зазірця створювати електронні презентації. Їх велика кількість, ви маєте змогу завантажувати додатково з хмари Microsoft ці елементи або створювати з пустого озерця. Створимо пусту презентацію. Маємо поле розділене на декілька частин. Зліва – зміст, кількість слайдів. Центральну область займає робочий стіл з оформленням. Та, можливо, частина оформлення тем, яку можна висвітлювати та застосовувати до ваших праць. На даний момент ви бачите, що є можливість використовувати анімовані елементи у якості загальних тем. Також ви маєте змогу у будь-який час дійти до пункту конструктора та обрати відповідні теми. Із інструментальної стрічки. Отже, я обираю якийсь ось такий, наприклад, макет. Далі перейду можливо, задати іншу цвітову гаму за потреби. Перейду до головної панелі. На головній панелі ви маєте можливості налаштовувати типи блоків та інформацію, яка до цих блоків заноситься, та їх відповідним чином редагувати. А якщо треба інакше змакетувати цей шаблон, маєте натиснути на макет і обрати тип елемента, який ви збираєтесь додавати. Наприклад, ось такий варіант, або будь-який інший варіант. Оберемо титульний слайд. У пункті конструктора оберемо прозорий тип або, наприклад, ось такий тип. У заголовку ми додамо назву нашої дисципліни, як у попередній лабораторній роботі, та додамо у другій частині надпис. Ось таким чином. За потреби на стрічці беріть та змініть параметри шрифта, тобто його колір можливо змінити.
його розмір та накреслення. Отже, ми маємо більш широкі можливості по редагуванню зовнішнього вигляду вашої презентації. Вона створюється у вигляді слайдів. На стрічці у головній вкладинці ви маєте у розділі «Слайди» можливості створювати слайди. При тому ви маєте як створювати пусті слайди, так і обирати вже розташовані якісь блоки. Ну, наприклад, ось такий блок. У кожен блок ви маєте можливість внедрити будь-який тип інформації. Наприклад, ви маєте можливість імпортувати таблицю Microsoft Excel, діаграму, графічні об'єкти SmartArt, тривимірні моделі. За потреби можливо підгрузити з облачних сервісів. Якщо ми підключені до глобальної мережі, ви маєте можливість обрати із бібліотеки тривимірних елементів потрібний елемент та внедрити його в якості об'єкта у вашу електронну презентацію. Причому в реальному часі ви маєте змогу якось у тривимірному просторі встановлювати об'єкт у потрібному форматі та з точки огляду, яку ви вважаєте за потрібне. Крім цього, ви маєте можливість додавати зображення, наприклад, з локального комп'ютера, якщо у вас є якісь зображення, наприклад, ось. Також ці елементи додавати можливо на вкладинці додавання та обрати додати зображення з цього пристрою або з інтернету. Якщо обираєте глобальну мережу, підключається пошукова система Bing, яка за умовченням Microsoft вважає головною пошуковою. Та ви маєте змогу з OneDrive, звісно, загрузити необхідні дані. Наприклад, у першому слайду заголовку ми встановимо із інтернет-зображення нашого університету. До пошукової строки введемо Дніпровська політехніка та завантажимо зображення нашого університету. Змасштабуємо за потребу це зображення та встановимо у верхній кут. Ви бачите, що було встановлено, що інформаційний блок, який нам не потрібен, ми його видалимо. Також ми маємо змогу за допомогою інструментарія праці з зображеннями видалити непотрібний фон, наприклад, з цього зображення. Я видалю часть елементів та оставлю тільки головну частину будинку. Отже, перейдіть до інструментарію праці з зображеннями та оберіть видалити фон. Для видалення фону ви маєте можливість використовувати елемент помічання області, яка потрібно буде видалена, чи області, яка потрібно бути оставлена на цьому зображенні. Наприклад, цей елемент мене влаштовує, але я ще бажаю, щоб у нас на зображенні був центральний вхід був присутній. Щось воно не додається. Ось таким чином. Ці елементи
я вважаю за доцільне оставити. Натискаємо «Зберегти зміни», а «Пробачте» тут зайве. А вже ж я бажаю ось цей знак теж оставити на цьому зображенні. Ось таким чином ми маємо змогу, не використовуючи ніякі фотошопи, додаткові інструменти та додатки редагування растрових зображень, у PowerPoint видалити фон з вашого зображення. Таким чином ми навчились, як додавати стандартні типи слайдів, як їх змінювати, як макетувати. Для встановлення необхідних елементів ми маємо змогу у стрічці знайти вкладинцю додавання вставки та, наприклад, додати текстовий блок. Перший текстовий блок, який буде містити, наприклад, інформацію щодо навичків, які ви отримали протягом вивчення нашої дисципліни. Отже, це ті ж самі програмні результати навчання, що й у попередній нашій лабораторній. Додамо ще один текстовий блок, що буде містити саме ці програмні результати. Тобто перший результат «Дізнайтесь, як користуватись мишею», там другий результат відповідно знайшли, де у нас Enter, та інші варіанти. Виділили, встановили маркеровані списки, додали відповідний розмір до шрифта, та масштабували всі ці елементи та розташували їх в потрібних місцях цих елементів. Також, наприклад, додамо ще зображення з Bing. Ну, наприклад, ось таке. Видалимо зайве з цього зображення. Та, наприклад, нехай воно десь тут буде якось розташовано. На наступному слайді я здублюю цей елемент та встановлю Ctrl-C, Ctrl-V. Далі по програмі це лабораторне з Маткаду. Ми маємо змогу встановити текстовий блок, який буде містити опис цих елементів. Ми з робочої програми нашої дисципліни беремо у лабораторних ці два пункти, що стосуються вивчання цього програмного додатку. А також налаштуємо з PDF. Ви бачите, що некоректно було внедрено ці елементи, тому їх потрібно буде відредагувати. Отже, нам потрібно буде додати також скріни з вашими лабораторними роботами, які ви створювали, наприклад, у той же попередній роботи. Їх можливо робити тим же самим чином, що і попередньої роботи нашої праці. Так. Відкриємо ще раз Маткад з нашими працями та зробимо скрін екрана з першою працею Alt Print Screen Ctrl V. Налаштуємо відповідним чином. Відкриємо другу працю
Alt Print Screen та налаштуємо. Та відкриємо ще потрібну кількість ваших лабораторних та зробимо наступним чином. Ви бачите, що є автоматичні напрямні, які нам допомагають обрати відповідні розміри цих елементів та проміжки між цими елементами, можливості завдання кольорів та інших елементів оформлення. Нам буде потрібно зробити анімацію з'явлення кожного графічного елемента окремо. Наприклад, перша лабораторна робота, якщо ви натиснете просмотр, то з'являється цей кадр, з'являється цей слайд повністю, та інший теж. Нам потрібно, по-перше, виділити перший елемент, який буде з'являтися на цьому слайді, перейти до пункту анімації та обрати з пунктів анімації пункт появлення, наприклад, плавне появлення. Після додавання цього спецефекту ви маєте змогу у вкладинці анімації час показу слайдів налаштовувати. По-перше, яким чином анімація буде запущена, тобто по клацанню мишки або після предыдущого, ставимо після попереднього, та довжина, протягом котрої цей спецефект буде працювати. Наприклад, я встановлю 2 секунди. Подивимось, як працює цей елемент, натиснувши на просмотр. Ось ви бачите, як він з'являється протягом 2 секунд. Якщо ви оберете попередній просмотр, ви побачите, як він з'являється. Наступні елементи ми будемо додавати у тієї ж послідовності, але, мабуть, інші спецефекти будемо уявлення появи додавати. І після попереднього. Тобто, спочатку перший елемент з'являється, після нього з'являється другий. Видалимо третій елемент, оберемо теж спецефект та додамо після попереднього. Таким чином, натискаючи F5 на клавіатуру, ви маєте змогу побачити, яким чином ці спецефекти були зроблені. Отже, вам необхідно буде обробити всі ось ці модулі, та я рекомендую встановлювати після попереднього блоку. Ось ми усі елементи встановили. Запускаємо презентацію, натиснувши F5, бачимо, як з'являються ось ці всі елементи для того, щоб з першого слайда на другий перемикнутись, потрібно надати щелчок мишки. Бачите, яким чином з'являється кожен ефект. Отже, налаштуйте, будь ласка, усі елементи. За власним бажанням, але потрібно, щоб усі елементи, що ви встановите, мали цей ефект появи. Після цього нам буде потрібно ще встановити, яким чином слайди будуть з'являтися на екрані. Для цього ви використовуєте на стрічки укладинцю переходи. Отже, перший слайд з'являється, наприклад, методом панорамування. Довжина
його. Та тип уявлення за щелчком. Я видалю цей елемент за щелчком. Далі інший слайд. Вирізання. Інший слайд. Наплив. І останній якась там штора. Ось таким чином налаштували переходи. Ви маєте змогу з бібліотеки анімованих переходів обрати потрібні ефекти. Натисніть F5 та побачите, як працює наша презентація з налаштованими ефектами появлення всіх цих елементів та переходів з одного слайда на інший слайд. Отже, за потреби можливо видалити за клавішою Ctrl декілька слайдів та налаштувати переходи та їх довжину на усі видалені слайди. Додайте далі наступний блок, який буде містити звіти та скріни з Word, Excel, Internet та Access. Та нам потрібно отримати три результати виконання цієї лабораторної. Перший результат ви просто зберігаєте в якості презентації на десктоп, наприклад. Презентація. Другий документ. Ви обираєте файл експорт та обираєте створити відео. Обираєте формат відео, довжину показу кожного слайду, ну, наприклад, нехай буде 3 секунди, та створюєте відео у форматі MP4, наприклад. Натискаєте кнопку збереження і у строкі стану у нижній частині бачите процес створення генерації відеоролика на базі цієї електронної презентації, яку ви створили. Після цього з робочого стола маєте змогу запустити цей ролик. Ось цей документ з роликом. Ви бачите, що я не додавав аудіо до нашої презентації. Ми маємо 4 слайди. Довжина цього відео 22 секунди. Ось таким чином ви бачите 22 секунди на 4 слайди в MP4 форматі. Завдяки можливості створення відео ви маєте можливості їм поділитися з вашими колегами через соціальні мережі Viber або Telegram. Об'єм цього відео 19 мегабайтів. Та останній варіант, який потрібно створити, це за допомогою пункту «Файл експорт» упакувати презентацію для компакт-диска. Цей варіант був раніше розроблений на той випадок, якщо у вас немає встановленого маткада. Додаєте до відповідної теки, наприклад, на робочому стілі, та натискаєте кнопку копіювати. А, ось де воно. Нехай буде у документ.
генерація цих елементів. Такий елемент, якщо це флешка або компакт-диск, автоматично буде підгружена презентація. Раніше ця презентація містила елемент, який дозволяв переглянути її навіть за відсутності самого додатка PowerPoint. Якщо цього елемента немає, можливо його завантажити з сайту Microsoft. Ось три типи документи, які потрібно зробити протягом цієї лабораторної. Дякую за увагу.